Як ваш настрій сьогодні? Отакий. Чудовий. А чим особлива сьогоднішня подія? Ось на ваш погляд. Чим особлива? Так. Надіями на краще життя. Для голосування настрій великолепний. Хочеться, звісно, сучасних змін в країні для лучшої життя наших тих же пенсіонерів, які отримують пенсію 1490 гривень. Зато мені мать просто така, ну це прожити невозможно. Ну, в принципі, хочеться кардинальних змінень в нашій країні. Праздник є праздник. І вибираємо, мабуть, президента, хочемо краще жити. Як вийде. Та ти ж бачиш, яке настроєння. Співаю одно за Україну. Слава Україні! Наша Україна ходить на нове життя. Я так думаю.